Еко-сумка як альтернатива поліетиленовому пакету. Переваги використання багаторазових речей обґрунтували працівники обласного краєзнавчого музею. На прикладі речей, які наші предки використовували для перенесення необхідного, музейники довели, у 21 столітті ноша може бути зручною і екологічною. Тож вибір за вами. Сумка, з якою виходите в магазин, може розповісти про ваше ставлення до навколишнього середовища. Приміром, якщо ви носите турбину з природного матеріалу і відмовляєтеся від розмаїття пакетів, то швидше за все проблему надмірного накопичення поліетилену ви вже усвідомили і вирішили йти екологічною стежкою. Якщо ж ви віддаєте перевагу виробам із поліетилену, то, напевно, ще не замислювалися, скільки шкоди вони завдають. Звісно, одноразові пакети – це зручно. Однак варто пам'ятати, що виробляють їх із нафти, вугілля, газу. А розкладається така тара десятиліттями. У зв'язку з тим, що пластик став досить популярним, по-перше, там дешевий, там багато різних причин, і він дуже швидко поширився серед населення, і вироби, вірніше, із нього. Це все зараз привело до величезних проблем. Спалювання поліетилену супроводжується викидом в атмосферу діоксинів та інших канцерогенів. Відтак екологи в усьому світі борються за те, аби максимально зменшити його використання. В окремих країнах виробництво пластикових пакетів заборонене, а в інших – оподатковується. Аби вплинути на екологічну свідомість краян, працівники Волинського краєзнавчого музею вирішили нагадати, чим користувалися українці в минулому, аби перенести щось необхідне. Як і колись, актуальними є турбинки з тканини і кошики, плетені сумки та паперові мішечки. Люди просто стали менше задумуватися над користю тих речей. Чи вони їм потрібні одноразово, чи це, можливо, вони становлять більше якісь значення, так, і для суспільства, і для тієї ж родини. Дуже багато і молодих людей, і старших людей беруть з собою на ринки, і в магазини ті ж самі кошечки, полотняні торбинки. Тобто є зараз з чого вибрати, головне задуматися. Розпочати діяти екологічно нескладно. Скажімо, можна відмовитися від зайвого пакетика на ринку чи в супермаркеті. Для покупок використовувати полотняну торбину, надавати перевагу багаторазовим речам і поширювати таку практику серед знайомих. Завдяки цьому, принаймні, повітря стане чистішим.